Усім привіт! Урок читання. Прослухайте українську народну казку «Коза Дереза». Жили собі дід і баба. Дід на ярмарку купив козу, привіз її додому. На другий день посилає старшого сина пасти козу. Пас хлопець козу цілий день. Увечері жене її додому, а на воротах стоїть дід у червоних чоботях і питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». Дід розсердився на сина і прогнав його. Посилає меншого сина пасти козу. Пас хлопець цілий день, а ввечері погнав козу додому. На воротах стоїть дід у червоних чоботях і питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». Прогнав дід і другого сина. Посилає жінку пасти козу. Цілий день баба пасла її, а ввечері жена додому, а на воротах стоїть дід у червоних чоботях і питає: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». Прогнав дід і бабу. На четвертий день погнав козу сам. Цілий день пас, а ввечері погнав її додому. Коза ішла дорогою, а дід навпростець став на воротах у червоних чоботях і питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». Дуже розсердився дід, нагострив ніж і став козу різати, а вона вирвалася і втекла. Побігла в ліс і ховалася в зайчиковій хаті на печі. Прибіг зайчик, чує, хтось є в хатці. Він і питається: «Хто-хто в моїй хатці сидить?» А коза відповідає: «Я коза Дереза, півбока луплена, за три копи куплена. Тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й смерть!» Злякався зайчик, сів під дубом і плаче, коли йде ведмідь і питається: «Чого ти, зайчику, плачеш?» «Як же мені не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить?» Ведмідь і каже: «Я його вижену». Підходить до хати і питає: «Хто-хто в зайчиковій хатці сидить?» А коза відповідає: «Я коза Дереза, півбока луплена, за три копи куплена. Тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й смерть!» Ведмідь злякався і втік, а зайчик сів під дубом і плаче, коли йде вовк і питається: «Чого ти, зайчику, плачеш?» «Як же мені, вовчику, бракатику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить?» Вовк і каже: «Я його вижену». «Де тобі його вигнати? Ведмідь гнав і не вигнав». «А я вижену». Підійшов вовк до хатки і питається: «Хто-хто в зайчиковій хатці?» «Я коза Дереза,
Півбока луплена, за три копи куплена. Тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами. Хвостиком замету, ніжками затопчу. Тут тобі й смерть. Вовк злякався і втік. Сидить зайчик під дубом і плаче. Коли це йде, лисичка-сестричка і питається. Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичку-сестричку, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? Лисичка і каже, я його вижену. Де тобі його вигнати? І ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Обігла лисичка до хатки і каже, хто-хто в зайчиковій хатці? Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й смерть. Лисичка злякалася і втекла. Сидить зайчик під дубом і плаче. Коли це лізе рак на бурак і питає зайчика, чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? Рак і каже, ось я його вижену. Де тобі його вигнати? І ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисичка гнала, та не вигнала, а то ти. А я вижену. Поліз рак у хатку і питається, хто-хто в зайчиковій хатці? Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й смерть. А рак виліз на піч і каже, а я рак, не борак, як ущипну, то буде знак. Та як ущипне козу, коза як замекає, та з печі, та з хати, та й побігла у ліс. А зайчик радіє та ракові дякує, і став жити у своїй хатці. А тепер, після того, як ви уважно прослухали казочку, дайте відповідь на наступні запитання. Перше запитання. Хто купив на базарі козу? Баба? Дід? Старший син чи менший син? Хто купив на базарі козу? Баба, дід, старший син чи менший син? Наступне друге запитання. Що вхопила коза, коли бігла через місточок? Дубовий листочок, водиці крапельку, квіточку чи кленовий листочок? Що вхопила коза, коли бігла через місточок? Дубовий листочок, водиці крапельку, квіточку, кленовий листочок. Третє запитання. Що вхопила коза, коли бігла через гребельку? Травинку, сніжинку, краплинку сонечка, краплинку водички. Що вхопила коза, коли бігла через гребельку? Травинку, сніжинку, краплинку сонечка, краплинку водички. Четверте запитання. Що хотів зробити дід? Прогнати козу, зарізати козу, продати козу, обміняти козу. Що хотів зробити дід? Прогнати козу, зарізати козу, продати козу, обміняти козу. П'яте запитання. Куди втекла коза? В ліс, до річки, в поле, в гори. Куди втекла коза? В ліс, до річки, в поле, в гори. Шосте запитання. Хто перший прийшов зайчикові на допомогу? Вовк, лисиця, ведмідь чи жаба? Хто перший прийшов зайчикові на допомогу? Вовк, лисиця, ведмідь чи жаба? І останнє, сьоме запитання. Хто вигнав козу з зайчикової хатки? Дід, вовк, лисиця чи рак? Хто вигнав козу з зайчикової хатки? Дід, вовк, лисиця або ж рак?
Дякую вам за ваші правильні відповіді. Бажаю вам гарного продовження дня. До побачення!